Сколько реален этот сценарий, что все-таки Америка начнет поставлять Украине вооружение, боевую технику, оборонительную, там не оборонительную, не важно? Я думаю, их будет черговый наступ со стороны России и российских сил. Тоді, я думаю, є ймовірність, що і президент змінить свою позицію. Якщо ні, то його Конгрес примусить, бо там є львина частина підтримки за таку політику. Але я би сказав, що це не є оптимально. Найкраще було би, щоб приготувати, вишколити українських військових використанню нового обладнання, готувати їх потихоньку, готувати отримати в резерві потрібне обладнання, що в критичному моменті воно може швидко відправлятись і бути використане в оборонних збройних діях. І саме тому було б більш оптимально, щоб президент сам прийняв внутрішнє таке рішення. Але якщо це не буде прийнято, воно буде прийнято з натиском, але особливо цей натиск прийде, якщо буде ця нова офенсива, яку багато людей прогнозують відбутися.